Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами черговий випуск програми «Молодіжний клуб». Нещодавно ми їздили на 9-ту міжнародну науково-практичну конференцію «Зовнішні проблеми України в зовнішній політиці». І поїздці на цю конференцію, власне, присвячений окремий випуск нашої програми. А сьогодні ми поговоримо з її учасниками. Це Андрій Стригін і Костянтин Селіхов. Отже, давайте познайомимось, хлопці, дещо детальніше. Розкажіть про себе, де ви навчаєтесь, на якому курсі. Андрій. Спасибо, Артур. Меня зовут Андрей, учусь я в Черноморском государственном университете имени Петра Могилы у нас в городе на 4-м курсе и изучаю я историю. В принципе, все. Костянтин, ты, я так разумею, так само, да? Да, так же, как Андрей, я учусь на том же университете и по той же специальности. Розкажіть, власне, це ваш перший досвід прийняття участі у такого роду конференціях? Чи були раніше? Ну, міжнародні конференції, да, тому що це була в Черновцах міжнародна конференція, там були дослідники з Польщі, з Франції, з Турції. От в конференції такого масштабу у мене була в перший раз, а до цього я, звісно ж, приймав участь, але більш місцевого рівня, ще коли вчився в школі по археології. Костянтин, був чи в тебе, можливо, якийсь досвід? Ну, я приймав участь в конференції на базі Києво-Могилянської академії в Ніколаєві, але в Черновцях на такій крупній конференції був вперше. Власне, давайте поговоримо трохи про ваші теми. Ви писали конкретно якусь статтю, про що, власне, писали на цю конференцію. Тобто тема конференції, власне, проблеми України, актуальні проблеми України в зовнішній політиці. Ось, ну і, власне, відштовхуючись від цього, які у вас були теми? Одной из секций конференции была как раз вот співпраця Украины с международными организациями. И мне захотелось написать такую тему, которая бы вот могла показать уровень вот этого работы нашего правительства с международными организациями. Я выбрал как раз НАТО и тему моей статьи «Співпраця Украины та НАТО в рамках реформування Збройних сил України». Костянтин, а ти чому присвятив, власне, свою роботу науково? Тема моєї статті була почти схожа на тему Андрія, на той же тематике. Сама тема була участь України в міжнародному волонтерстві. Тобто я в ній висвічував вопроси участие украинской молодежи, как основной группы, которая принимает участие в работе с волонтерскими организациями по всему миру. Ну и, повертаючись до тебе, Андрій, до твоей темы, власне, как на твою думку, виходячи з тих, власне, з того, що ти писав, з тієї літератури, яку ти читав, що, на твою думку, наскільки сьогодні, власне, вдало проходиться реорганізація, ця співпраця? Не могу сказать, насколько она успешно проходит, но знаю, что проходит, потому что мне кажется, чтобы судить о уровне, как работы этой реформы, необходимо быть военным, либо же военным аналитиком и смотреть, в принципе, на это реформирование с точки зрения, каким оно будет, ну, какие оно даст результаты через пару лет. На данном этапе главная задача, конечно же, это стандартизация всех Збройних сил Украины под стандарты НАТО. Это и логистика, это и вооружение, это и, в принципе, все аспекты вооруженных сил, чтобы в дальнейшем украинские войска и войска НАТО могли сотрудничать как в учениях, так и в общих каких-либо операциях. Добре, дозволь тоді задати тобі таке запитання. Наскільки ми знаємо, власне, ну, досить якби складно однозначно оцінювати позитивні або негативні моменти співпраці України, власне, з НАТО. Як на твою думку, власне, як студента, як історика, наскільки це, власне, чи потрібна нам така співпраця з НАТО і чи вона доцільна сьогодні? Безусловно, да, это нужно, это актуально, потому что мы видим, ну, все прекрасно знают, что вооруженные силы НАТО на достаточно высоком уровне, и для того, чтобы, ну, как показывает недавние события, все-таки наше государство сейчас нуждается в сильной армии, которая смогла бы обеспечить защиту нашего государства суверенного.
Поэтому для того, чтобы войска действовали эффективно, действовали быстро, необходимо перенимать опыт у более умелых людей, вот такие, как, в принципе, ребята из НАТО. Да, добре, дякую, Андрій. Костянтин, переходимо до тебе. Ну, власне, розкажи, наскільки сьогодні успішна Україна в плані волонтерства, чи, власне, цей рух популярний у нас, актуальний він, ну, такого плану. На сьогоднішній день волонтерське движення в Україні дуже слабе. По одній причині, мені кажеться, воно майже не пропагандується. Тобто, я думаю, що молодіж, вона хотіла б навіть приймати участь в цьому, але... Она не знает путей, чтобы ну, достичь чего-то, ну, то есть в волонтерском движении. И мне кажется, это стоит развивать, потому что это действительно полезно. Ну, то есть самой конференцией я выставил проблему, которая нуждается в реализации. Угу. Добре, дякую. І ти присвятив, власне, міжнародні якісь так, організації, також розповідав, в які, власне, задіяні сьогодні в українському волонтерському русі? Ну, одна із основних організацій, яка допомагає цьому движенню розвиватися, це Європейський волонтерський сервіс. Тобто в Україні дуже багато компаній, які взаємодіють з ними. И они ну, буквально каждый месяц отправляют молодежь на разные обмены, тренинги и также на долгосрочные волонтерские проекты в основном в Европу. Ты, власне, не думал, не было в тебе бажания принять участие в каком-то таком проекте? Ну, я был уже на двух тренингах международных, они были посвящены темам развития волонтерства. И после окончания университета мне хотелось бы принять участие в волонтерстве тоже где-то в одной из европейских стран. Якась конкретна чи просто в Європі? Я поки думаю про це. Добре, дякую. Власне, конференція сама. Конференція проходила в Чернівцях. Якщо не секрет для глядачів, я також їздив на цю конференцію, власне, разом з вами, також був її учасником. Власне, подорож, наскільки вам вона видалась складною? 17 годин у потязі, так? Власне, ще до Одеси треба було доїхати, потім з Одеси до Чернівців. 17 годин. Чи відчули ви, власне, цю романтику подорожі у потязі, у плацкарті? Слишком довго. Ну, в тому плані, що путешествие, конечно, было очень-очень классным, приятная компания, в принципе, с погодой нам очень повезло, потому что в Одессе мы провели где-то в районе 5 часов, да, Артур? Да. Холодно не было, прекрасная погода, но вот жаль, что нету, конечно же, прямого поезда с Николаева. Тобто, варто б таке щось, так, запровадити. Ну, вже дочується до нас, власне, управління «Укрзалізниці» і прийме якісь так, міри. Ну, а ти, Костя, що скажеш? Власне, як ти взагалі відносишся до подорожі у потязі? Бо, власне, з нами якби були ще учасники, які сьогодні завітали, деякі з них не дуже сприймають подорожі у плацкарті. Як ти до такого ставишся? Ну, в принципі, я люблю путешествувати. Плацкарти – це, звісно, не найкращий спосіб реалізувати свої мечти. Але, помимо всього, що це було дуже довго і томно, мені, в принципі, дуже подобалось путешествие, тому що со мной были друзья довольно хорошие, которые помогали мне во всем. Да, вот. Ну и, в принципе, я бы, наверное, попутешествовал еще на одну из конференций, возможно, где-то на востоке Украины, в центре Украины, может, да. Власне, трохи відволічимось від теми конференції. Ну, ви, власне, як студенти, молоді люди, наскільки часу взагалі подорожуєте? Можливо, де ви були якісь такі місця, які вам дуже сподобались? Чи любите ви взагалі подорожувати? Звісно, як, мені кажеться, любая молодежь, любимо движення, любимо куди-то поїхати. Началось у мене, наверное, все з класу 7-го, коли класний руководитель пригласила, ну, как предложила нам поехать на раскопки, потому что ее бывший выпускник, он археолог, организовала. И вот мы поехали с палатками в экспедицию на, я не помню, на полторы или две недели. Очень понравилось. И с того момента как-то ну, все пошло вот, вплоть до сейчас. Да, до сегодня. Тебе, Костянтин. Ну, мой первый опыт путешествия был в 13 лет. Это был поход в Карпаты. Довольно тяжелый поход, как оказалось. Я думал, что я выдержу, но... В принципе, это меня очень сильно стимулировало, чтобы потом в дальнейшем также ходить в походы и развиваться в этом плане. Да, один из самых таких серьезных походов – это был Кавказ. Мне было тогда 18 лет, и он мне надолго запомнился.
Было очень сурово и довольно интересно. Тобто ви, окрім того, що майбутні потенціальні вчені, так, ви ще підкорювачі гір наших українських. Так, ну, власне, скажу від себе, що я теж отримав більше позитивних емоцій від цієї подорожі. Власне, одні з причин того, що я, власне, з вами подорожував, що було досить приємно. Ну, взагалі так, як би скажу від себе, що романтика подорожі в поїздах, вона дійсно є. Ну, і, власне, її треба тільки відчувати подорожуючи в поїздах. Тобто так сказати зі сторони дуже важко. Переходимо, власне, повертаємось до конференції. Наскільки, на вашу думку, взагалі важливо проводити сьогодні в Україні конференції такого плану? Тобто це міжнародна конференція, в якій розглядалися актуальні проблеми України в зовнішній політиці. Наскільки актуальні сьогодні такі конференції і важливі в Україні? Безусловно, вони важливі, тому що тема конференції – це проблеми Украины в международных отношениях. И рассматриваются актуальные проблемы, рассматриваются проблемы и ученые, ну, некоторые ученые, потому что конференция не только пригласила студентов, но еще ученых, которые занимаются первой определенной проблематикой, как раз к определенному, можно сказать, рассмотрению этих проблем или предложить пути решения этих проблем. Поэтому такие конференции очень полезны, особенно среди студентов, чтобы формировался тот, можно сказать, пласт людей, которые через пару лет уже будут действовать над решением этих же самых проблем. Добре, Костя, власне, як ти думаєш, користь, власне, наскільки велика користь? Тобто ми, ну, такі конференції, так, розглядають глобальні питання, важливі питання. А на твою думку, чи можливо, власне, на таких конференціях, на таких заходах дійсно знайти якісь раціональні відповіді і щоб втілити ці відповіді потім у якісь дії конкретні? Да, ну, мені кажеться, на фоні сьогоднішніх подій в Україні ці конференції грають немаловажну роль. Тобто на них приглашаються люди с довольно обширными знаниями с разных вопросов, экономические, политические, также культурные вопросы. И именно на конференциях обговариваются пути решения различных проблем, которые существуют в нашем обществе. То есть как сама конференция, так и участие в ней, она дает большую пользу, ну, для саморазвития и также для общества. То есть мы получаем знания на конференциях, и потом мы можем реализовать их различным путем. Ну, добре, тоді ще таке питання. Ну, я як, власне, як і ви, я теж студент, також навчаю, займаюсь. Наскільки, на вашу думку, сьогодні, власне, в якому стані знаходиться стан української науки історичної? Тобто він розвивається, вона чи стоїть на місці, чи навпаки, який зворотній шлях іде? Ну, как студент я могу судить только по одному фактору. Это то, что с каждым годом количество бюджетных мест на историческую специальность, она урезается. Ну, понятное дело, что это не ложится на руки университета. Это со стороны государства, наверное, сейчас в приоритете более другие специальности, там технические, компьютерные науки. Вот, поэтому история пока что жертвует. Да, трохи йде назад. І, ну, тоді ще таке питання. Ну, власне, конференції такі проводяться для молодих вчених, для потенціальних майбутніх науковців. Власне, як на вашу думку, ну, таке питання, наука взагалі, ось історична наука, вона якби відкрита для нових поколінь, чи приймає для себе нових людей, чи якби просто, чи складно стати ось, якби, вченим таким сьогодні в Україні, на вашу думку, чи, можливо, це якась така закрита каста, де, власне, тільки свої люди? Ну, думаю, як і везде, якщо сильно хочеш, якщо у тебе є определенная страсть к делу, которое ты делаешь, если ты любишь то, что ты делаешь, думаю, можно
заниматься чим угодно. Бо, власне, я якби в процесі розмови з вами згадав, власне, пам'ятаєте, як нам наш викладач розказував, а наскільки сьогодні складно ось досягнути ось спочатку магістерська, а потім аспірантура, потім кандидатська, докторська, наскільки важко сьогодні пройти всі ці етапи і в кінці кінців отримати вчений ступінь. Ну і, власне, виходячи з цього, я якби ось спитав, бо якби виходячи з цього, з цих важких етапів, можна якби подумати, що держава навпаки як збудує такі перепони якби для молодих вчених, а замість того, якби щоб спростувати їм цих шлях, як, наприклад, в Європі або в Америці, там, як ми знаємо, якби вчений ступінь доктора можна отримати в 30, там, наприклад, років, так, чи в 35, а в нас зазвичай це 40-50. Тобто це якби це добрий позитивний момент чи навпаки, бо як на вашу думку? Мне кажется, Украина на сегодняшний день довольно молодая страна, и то есть историческая наука, она всегда открыта для любого, кто хочет ее изучать, потому что это требует определенной материальной базы. И в том плане, что история также, ну как бы правительство не развивает себя в этом плане, это просто, что оно еще не создало того пути, по которому молодому ученому, тот, кто хочет заняться своим делом, ну у него просто еще нет возможности достичь своей цели. Потому что, как, например, в Европе это все упрощено, и, то есть можно буквально за 5-10 лет уже достичь немалых результатов. В Украине просто правительство должно заняться разработкой определенных программ, чтобы молодежи было легче получить, достичь результатов. Добре, дякую, Костя. Ну і повертаючись, власне, знову до нашої теми сьогоднішньої, тобто конференція Чернівці. Ми вже виявили, що ви досить часто подорожуєте, любите подорожувати. Чи були ви раніше в Чернівцях? Нет, это был первый раз, когда я побывал в этом городе. Ну, ощущение приятное, конечно. Очень чистый город. Власне, прошу, у нас є відеоряд, присвячений, власне, Чернівцям, де зображується вся краса цього міста. І, власне, зараз ми трохи про це поговоримо. Так, прошу. Так, ну, продовжуй, Андрій. Так. Насколько я помню, это главная улица, которая, в принципе, главная в этом городе, как у нас советская. Ну, она так и называется, главная. Да, очень здоровское название. Понравилось то, что там чисто. Вот мы гуляли там 2 дня, и ни куч мусора, ни тонн опавшего листья. В этом плане очень понравилось. В принципе, Черновцы – это как маленькая копия Львова такая. Миниатюрная. Там тоже довольно много таких старых архитектурных сооружений, много интересных храмов. И можно погулять по центру города. Довольно неплохое впечатление. Особенно вечером, мне кажется. Люди все доброжелательные. Еще одно, что мне понравилось, это что там есть заведение для общественного питания. То есть для таких, как мы, для студентов, это было в самый раз. Ну, власне, так, ты чего в Миколаеве, так, не вистачає, здається, мені дуже сильно для студентів. Так, власне, я теж для себе відмітив, що погоджуюсь з тобою, Костя, це така маленька копія Львова, тобто бруківка, старовинні такі будинки, архітектура вся. Але так, Львов все-таки він більший, так, цього більш таки розрекламований, тому мені здається, туризм там більш розвинений. А власне щодо людей, наскільки я пам'ятаю, так, я як їхав в Чернівці, ну, власне, як ми з вами, так, ми думали, що люди, так, як і у Львові, тобто Західна Україна, це такі якби налаштовані більш патріотично, як виявилось, власне, трохи інакше, так, там. Да, люди, во-первых, они аполитически, то есть в том плане, что общались со студентами, общались и с более старшим поколением, и все говорили, что население города, в принципе, не приверженник какого-то чего-то одного. В принципе, люди открыты для идей, открыты для других людей, поэтому, думаю, в плане туризма это очень хорошо. И также в плане туризма в Черновцах удобно то, что весь центр, в принципе, как и во Львове, он достаточно компактный, в принципе, можно сделать прогулку часа на 2 и обойти практически весь центр города.
Так, добре, це власне були Чернівці. Нагадаю, ми з вами конференція проходила в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Це також досить таке цікава споруда архітектурна, досить цікавий будинок. Чи вам сподобалася архітектура цього університету? Ну і власне сам університет. Костя, Андрій, хто із вас? Здание университета, оно было построено еще в 18 веке, и, как нам говорили, это была резиденция митрополита Западной Украины. То есть это комплекс из трех сооружений, очень красивый на самом деле, как снаружи, так и внутри. Там внутри присутствуют три зала для конференций. Конференция началась в одном из залов, назывался «Красный зал», довольно красивый. Потом нам сделали экскурсию по самому университету, и мне очень понравилось на самом деле. Андрій, в тебе які? Зараз прошу також хвилину, бо у нас є також кадри власне, з цього університету, з самої конференції. Чи, можливо, у нас вдасться побачити їх? Так, ось, власне, це фасад університету. Перше, що ми сказали, коли зайшли, це «очуміть». Причому повторяли це раз п'ять. Ну, здання дійсно похоже на Хогвартс. И снаружи, и снутри. Вот мы стояли, ну, не знаю, минуту точно, очуметь. Так, тобто так, дуже така казкова архітектура, незвична, власне, для нас, студентів з Миколаєва, бо у нас, якби, як відомо, досить простіша архітектура в університеті нашого міста. Ну, як ви, як студенти, так, зараз четвертий курс закінчуєте, чи хотіли б ви там продовжити магістратуру свою? В цьому вузі, бо якби досить такий гарний, чи хотів би там навчатись? Я думаю, ні. Тому що все-таки далеко добиратися з дому і домой. Якщо б, к примеру, ну, був прямий поїзд з Николаєва в Черновці, було б гораздо легче сіл приїхав, а так в Одесу, потім з Одеси в Николаєв. Это и по деньгам немного накладно, и плюс занимает очень много времени. А ты, Костя? Я тоже больше склоняюсь к тому, что, наверное, не хотелось бы учиться на магистратуру в том университете. В принципе, он довольно хороший. Если бы он был, допустим, хотя бы в Одессе, я бы туда с удовольствием поступил. Но так как это довольно далеко от Николаева, то, наверное, это единственная причина, по которой я не хочу там учиться. А где бы вы взагалі ось так хотел, плануете навчатись? Тобто, четвертий курс, знову ж таки, так, магістратура. Які у вас, якісь конкретні плани вже? Ну, я все ще думаю об этом, поки время есть. Ну, склоняюсь к тому, що, скоріше всього, буду не в Николаєві. Ну, може бути, звісно, здесь. Но, скоріше всього, це буде либо Одеса, либо, ну, щось ближче лежаче к Николаєву. Андрій, ти як? Я вот тоже, как Костя, все ще думаю, потому что время, в принципе, немного, но есть. И хотелось бы, конечно, продолжить учебу в родном университете, но тоже думаю о другом городе, там, либо Львов, может быть, Киев, потому что и добираться удобно. Вот, ну, пока еще думаю. Власне, я б хотів тут трохи підкреслити, зауважити, ну, що сьогодні є така досить актуальна проблема, що ось молодь виїжджає з Миколаєва і їде в інші міста. Ми цю тему розкривали в одній з попередніх програм молодіжного клубу. Ну і, власне, переходячи, завершуючи конференцію, які, власне, ваші емоції, спогади, що вам сподобалось, не сподобалось, тобто ви виступали в різних секціях, які ваші загальні враження? Костя. Ну, в принципі, в общем, мені все дуже понравилось. Починаю з того, що нас поселили, це були доволі неплохі номера. И также сама конференция была на очень высоком уровне, все было хорошо организовано. И мне кажется, что такие конференции стоит проводить чаще, молодежь с удовольствием будет принимать в них участие. И сама тема конференции была интересна мне как историку, то есть это можно развиваться и дальше в этом направлении. Андрей, коротко в двух речениях. Конференция, безусловно, понравилась, потому что в первую очередь понравилось то, что были не только студенты и были не только представители Украины, были также исследователи с Турции, с Франции, и темы их исследований все равно касались Украины,
К примеру, насколько я помню, был исследователь с Турции, но я вот забыл его имя. У него как раз была, насколько я помню, тема касательно топонимов, вот украинских, турецких, что в принципе есть топонимы, которые одинаковы, но за счет разности в языках они звучат немножко по-разному, а в целом они берут свою историю вот с одних слов. Добре, дякую. Я хотів би нагадати, що ми сьогодні, власне, говорили про науково-практичну конференцію, в якій висвітлювалось питання, актуальні питання і проблеми зовнішньої політики України. Хотів би також нагадати, що саме відеозвіт, окремий сюжет про саму цю поїздку, про саму конференцію, ви, шановні глядачі, побачите вже наступного випуску «Молодіжного клубу». Власне, а сьогодні я говорив з безпосередніми учасниками цієї конференції. Це мої одногрупники, колеги, друзі, Андрій, Костянтин. Власне, я хотів би вам подякувати за те, що прийшли сьогодні у студію, поділили своїми враженнями, розказали про цю подорож. Дякую вам велике. Ну, а з вами ще, шановні глядачі, я прощаюсь, але ненадовго, власне, побачимось вже наступного випуску. Всього найкращого.